Мій топ 10 найкращих книжкових екранізацій всіх часів. Передбачаючи ваші коментарі, одразу зазначу, що я спеціально не вніс до цього списку декілька важливих кіноадаптацій та франшиз, але це не робить їх менш важливими або менш цікавими. Це виключно моя рекомендація, моя думка, і вона не претендує на те, щоб стати одноосібно правильною. У своєму топі я спирався більше на вплив цих фільмів на індустрію кіно, а також на те, наскільки важливі теми дослідження досліджуються письменниками, режисерами та сценаристами. Отже, в моєму шорт-листі не буде ані «Володаря перснів», ані «Гри престолів», ні «Хронік Нарнії», ні «Голодних ігор», фільмів про Гаррі Поттера, фільмів про Джеймса Бонда, ну і, звичайно, фільмів по Стівену Кінгу. Бо останнім часом на моєму каналі вийшло цілих 4 відео про короля жахів. То що ж тоді залишається, знову спитаєте ви? А я відповім вам так. Підписуйтесь на мій канал, запасайтеся попкорном, вмощуйтеся зручніше, бо наступні декілька хвилин будуть дуже цікавими. Камера, мотор, поїхали! У 1993 році на великі екрани вийшов фільм від режисера Стівена Спілберга під назвою «Парк юрського періоду». Цікаво, що у цьому ж році вийде ще одна стрічка цього режисера, про яку ми також сьогодні поговоримо, але трохи згодом. Тож, «Парк юрського періоду» – дебютне кіно Спілберга у жанрі наукової фантастики, є адаптацією популярного одноіменного роману Майкла Крайтона, що вийшов у 1990 році. Ще до публікації книги цілих 4 кінокомпанії звернулися до письменника з приводу придбання прав на екранізацію. Більш спритними у цьому плані виявилися Universal Studios, які придбали їх за 1,5 мільйона доларів, а згодом, додавши ще 500 тисяч, отримали у сценаристи і самого Майкла Крайтона. Той не тільки написав чернетку сценарію, а й постійно був на зв'язку зі Спілбергом, коли тому потрібно було терміново щось дізнатися. Чернетку Крайтона довів до фінальної версії вже Девід Кеп, професійний сценарист, відомий нам по фільмам «Індіана Джонс» або «Людина-павук». Зйомки розпочалися у серпні 1992 року в Каліфорнії та на Гаваях, а закінчилися у листопаді. Історія розповідає про досвід успішного клонування динозаврів та створення на віддаленому острові величезного парку з автентичними умовами існування для цих доісторичних гігантів. Необачність працівників, що з самого початку зухвало поставилися до наслідків генної інженерії, в один момент призвела до катастрофи. Опинившись на волі, динозаври дуже швидко показали людині, хто насправді був би володарем цієї планети, якби не велетенський астероїд, що знищив їх 65 мільйонів років тому. Майкл Крайтон створив історію, яка й досі спонукає читача задуматися про наслідки втручання людини в природні екосистеми, а також про межу між наукою та моральністю. І вже зараз можна зробити висновок, що «Парк юрського періоду» – це приклад того, як екранізація може органічно відрізнятися від оригінального твору. В книзі сюжет розвивається більш повільно, з більшою кількістю персонажів та більшою увагою на наукові аспекти. Також в ній описана більша кількість різновидів динозаврів, а їх описи більш детальніші. У фільмі ж навпаки, менше героїв, сюжет більш сконцентрований на екшені, а невелике різноманіття великих ящерок нівелювалося потужними візуальними ефектами, які на той час створили справжню революцію у кіно. Ну і як часто буває, кінцівки у творах також відрізняються. Та не дивлячись на це, у шанувальників наукової фантастики та пригодницьких історій обидва варіанти й досі популярні. Бюджет фільму «Парк юрського періоду» становив шалені на той час 63 мільйони доларів. Але нова методика масової дистриб'юції дозволила ледь не в перший же день прокату відбити ці гроші. 2300 кінотеатрів у США одночасно розпочали показ фільму, що допомогло заробити 47 мільйонів доларів за перший вихідний. Це було рекордом для 1993 року та відкрило нові горизонти для дистриб'юції фільмів та зростання касових зборів. Загалом «Парк юрського періоду» зібрав приблизно 914 мільйонів доларів США, зробивши його одним з найуспішніших фільмів усіх часів. Він став культовим та започаткував велику франшизу, чергові сіквели, як
якої виходять дотепер. Що стосується роману Майкла Крайтона, то протягом перших 3 місяців після публікації читачі придбали понад 200 тисяч примірників. Після виходу фільму у 1993-му книга стала ще більш популярною. Вона потрапила до списку бестселерів New York Times, де перебувала більше 25 тижнів. Ну а в цілому число проданих копій роману вже давно перевалило за 3 мільйони примірників тільки в США. Режисер парку юрського періоду Стівен Спілберг згодом описав його як справжній бойовик в науково-фантастичному стилі. Також він відзначив, що основною метою фільму було відтворити вірогідну картину поведінки динозаврів у сучасному світі. «Я хотів, щоб глядачі відчули, ніби вони дивляться на справжніх динозаврів. Я хотів, щоб вони відчули цю масштабність та потужність». В свою чергу Майкл Крайтон залишився задоволеним екранізацією, відзначивши, що Спілберг вдало передав напругу та страх, що присутні в книзі, а також зробив його історію більш цікавою та захоплюючою. Ну і куди ж без нагород? Фільм «Парк юрського періоду» виграв усі 3 золоті статуетки «Оскар», на які був номінований. Найкраще редагування звукових ефектів, найкращий звук і, звісно, найкращі візуальні ефекти. На межі 2000-літь у 2000 році вийшла стрічка Даррена Аронофскі «Реквієм за мрією», заснована по мотивам одноіменного роману Гюберта Селбі-молодшого, що вийшов у 1978-му. Фільм одразу отримав славу як один з найбільш вражаючих, але в той же час один з найбільш жорстоких і екстремальних фільмів останніх десятиліть. Він максимально реалістично показав негативні наслідки залежності головних героїв від наркотиків. Одні критики хвалили авторів за сміливе висвітлення цієї проблеми, інші критикували за надмірну жорстокість, що може негативно впливати на глядачів, викликаючи шок та депресію. Як я вже сказав, історія описує життя кількох осіб, які живуть у Нью-Йорку в 1970-х роках та борються з залежністю від наркотиків. У фільмі збережено багато деталей та мотивів з оригінального твору, однак режисер Даррен Аронофскі все ж зробив кілька змін та додав нові елементи, щоб краще передати атмосферу. Сам автор роману Гюберт Селбі-молодший задовго до того, як до нього звернулися з приводу екранізації, самотужки написав сценарій, який згодом і був допрацьований Дарреном. Письменник дуже професійно віднісся до того, що для фільму були потрібні зміни. В одному зі своїх інтерв'ю він заявив: «Якщо ви пишете книгу і потім вона екранізується, то це вже зовсім інший продукт. Це не те саме, що й книга. В кіно є свої правила, власні форми і вимоги. І це вже не ваш твір, це твір режисера». Однак змін було не дуже то й багато. По-перше, це послідовність подій. У романі вони відбуваються послідовно та прямолінійно, в той час як у фільмі вони змінені місцями задля більшої драматичності та емоційної напруги. До того ж, у книзі автор більше зосереджується на внутрішньому житті героїв та їхніх взаєминах, в той час як Аронофський більше уваги приділив зовнішнім проявам залежності та її наслідкам. Ну і, звісно, фінал. Останні сцени у кіно відрізняються від книжкового варіанту, де залежність героїв здається безвихідною, у фільмі ж з'являється деяка надія на їхнє одужання. Фільм був знятий за досить скромний бюджет в 4 мільйони доларів, але зібрав в кінотеатрах по всьому світу більш ніж в 10 раз більше. Окрім цього, стрічка заробила додаткові 3,5 мільйони доларів завдяки продажам DVD та Blu-ray. У тому ж році «Реквієм за мрією» отримав цілих 4 номінації на «Оскар», включаючи номінації за кращий акторський склад, адаптований сценарій, монтаж та оригінальний саундтрек. Однак фільм не виграв жодної з них. Але не дивлячись на відсутність нагород, глядачі були в захваті від неперевершеної та складної гри акторів. Основна їх увага була прикута до Джареда Лето, який задля цієї ролі схуд на цілих 25 кілограмів та довгий час жив на вулицях Нью-Йорка в оточенні людей, які опинилися в такій же ситуації, як і його герой. Щоб реалістично зіграти такого персонажа, він так само голодував і майже не спав протягом кількох місяців. Що ж стосується роботи режисера та оператора, одним із візуальних прийомів, що давно став фішкою Аронофскі, було використання швидких нарізок або так званого хіп-хоп-монтажу. Щоразу, коли герої вживають заборонені препарати, швидка послідовність образів ілюструє їхній перехід від тверезого стану до сп'яніння. Тож, як ви
висновок треба додати, що фільм «Реквієм за мрією» Даррен Аронофскі, попри різні полюси думок, став справжнім нагадуванням того, як не потрібно поплюжити своє життя. Наркотики – це зло. «Апокаліпсис сьогодні» – один з найвідоміших фільмів Френсіса Форда Копполи, який вийшов у 1979 році. Стрічка була заснована на романі Джозефа Конрада «Серце пітьми», опублікованому у далекому 1899 році. Довгий час вважалося, що цей роман неможливо пристойно екранізувати. Книга розповідала про подорож американського моряка Марло по річці у Конго, де він зустрічає та спілкується з таємничим чоловіком на ім'я Курц, який став ватажком місцевих племен. У фільмі «Апокаліпсис сьогодні» дії відбуваються набагато пізніше, під час війни у В'єтнамі, і полковник Курц постає жорстоким офіцером-дезертиром, що ховався в джунглях, а головним героєм став капітан Бенджамін Віллард, якому доручили того вбити. Однак обидва твори все ж мають спільну тему – пошуку сенсу життя та ціни, яку людина платить за владу та вплив. Написанням сценарію Френсіс Форд Коппола займався разом з Джоном Міліусом, але остаточний варіант був перероблений в ході зйомок, що призвело до виникнення напруги між режисером та сценаристом. Окрім Вілларда, Коппола додав ще декілька нових персонажів, таких як, наприклад, лейтенант Кілгор, що став одним з найбільш яскравих другорядних героїв екранізації, зокрема завдяки своєму відомому виразу «обожнює запах напалму зранку». Згодом Френсіс Форд Коппола, режисер фільму «Апокаліпсис сьогодні», дав багато вичерпних інтерв'ю, в яких розповідав про свою роботу над цим фільмом. У одному з них Коппола зазначив, що був змушений знімати фільм на Філіппінах через відсутність підходящих місць для зйомок в США. Цікаво, що в той час Філіппіни переживали справжню війну. І це з одного боку, звісно, заважало, з іншого допомагало відчути особливу атмосферу. Коппола також зазначив, що фільм був для нього великим викликом і найскладнішим проєктом в усій його кар'єрі. Він навіть втратив більше 30 кілограмів ваги під час зйомок через постійні стреси та нервове напруження. Однак, вже після закінчення зйомок він був дуже задоволений результатом своєї роботи і вважав це кіно своїм найкращим творінням. Ну і дуже шкода, що ми так ніколи не дізнаємося про те, що думає Джозеф Конрад про таку досить зухвалу екранізацію його «Серця пітьми». Однак, як там не було, фільм «Апокаліпсис сьогодні» мав великий вплив на кінематографію і досі вважається класикою не тільки фільмів про війну, а й загалом. Одним з його найбільш визначних внесків у кінематограф була відмова від традиційної структури розповіді, замість цього Коппола використовував несподівані переходи і зміни місця та часу дії. Проте я б виділив все ж таки музику, яка включала популярні хіти того часу, такі як пісні гуртів The Doors та Rolling Stones. Це відкрило двері для використання саме популярної музики в кіно та підвищило рівень сприйняття саундтреку як важливої частини цілісного продукту, що приніс творцям два Оскари за операторську роботу та звук, золоту гілку Каннського кінофестивалю та понад 150 мільйонів доларів касових зборів при бюджеті 31 мільйон. Прем'єра фільму викликала бурхливі реакції глядачів через свою сильну драматургію та жорстокість, через що у деяких країнах «Апокаліпсис сьогодні» навіть забороняли. Перше правило бійцівського клубу – ніколи не говорити про бійцівський клуб. Це одна з найвідоміших цитат у світі кіно, яка прийшла туди зі сторінок книги. Бійцівський клуб 1999 року базується на одноіменному романі Чака Паланіка, який вийшов у 1996-му. Автор став досить відомим завдяки цій книзі, але саме фільм, створений за його твором, зробив із нього справжню літературну зірку. Сюжет роману
розгортається навколо безіменного героя, що бореться із своїм наростаючим дискомфортом через популяризацію білих комірців та суттєві зміни по відношенню до чоловічої статі в американському суспільстві та культурі. Намагаючись подолати це, він кидає все та створює підпільний бійцівський клуб як радикальну форму психотерапії. Режисером екранізації цього роману став Девід Фінчер, а головні ролі зіграли Бред Піт, Едвард Нортон та Хелена Бонем Картер. Цікаво, що над створенням стрічки повинні були працювати зовсім інші люди. Власники студії пропонували написати сценарій сценаристам, які не хотіли цього, а знімати фільм режисерам, які відмовлялися. Та все ж робота дісталася сценаристу Джиму Улсу та режисеру Девіду Фінчеру, які дійсно читали бійцівський клуб та хотіли працювати над цим проєктом. Ба більше, Фінчер до цього навіть самотужки намагався придбати права на екранізацію. До речі, письменник Чак Паланік отримав за ці права від компанії Fox усього 10 тисяч доларів. «Бійцівський клуб» вийшов досить незвичайним за структурою розповіді, що відрізняло його від більшості голівудських стрічок тих часів. Це сприяло створенню унікальної атмосфери глибокої психологічної драми. Але інакше й бути не могло, бо перше джерело мало ще більш складну структуру. Воно складається з безлічі міні-розділів та анекдотів, що розповідають про героїв та їх життя. Тому треба віддати належне, Улс та Фінчер виконали свою роботу максимально добре, навіть не дивлячись на зміну кінцівки. Для цього було витрачено 138 днів зйомок, 1500 рулонів плівки, близько 65 мільйонів доларів бюджету. Вгативши стільки грошей та відчуваючи провал, керівники студії навіть спробували зменшити ще більше витрати на промокомпанію. «Бійцівський клуб» дійсно не виправдав очікувань студії, все ж відбивши бюджет та заробивши 101 мільйон доларів. Він був визнаний одним із найбільш суперечливих і обговорюваних фільмів 90-х. Був номінований на премію «Оскар» за найкращий звуковий монтаж, але програв «Матриці». Та головна популярність прийшла згодом, вже після продажів на DVD. «Бійцівський клуб» став культовим фільмом, отримавши схвалені відгуки серед глядачів та критиків. А зараз його вже називають справжньою класикою кіноіндустрії. Режисер фільму Девід Фінчер згодом заявив, що це кіно зовсім не про бійки, а про чоловіків, які намагаються знайти своє місце у світі. Він також зазначив, що вважає цей фільм своїм найулюбленішим проєктом. Фінчер також відзначив важливість роману Паланіка і акторської гри Бреда Піта та Еда Нортона, які чудово зіграли свої ролі. Цей характерний дует став своєрідним провідником для багатьох людей, які й досі намагаються зрозуміти себе та своє місце в суспільстві. Чак Паланік також високо оцінив гру акторів та був цілком задоволений тим, як фільм передав його ідеї та зміст роману. А що стосується впливу стрічки на індустрію, то тут треба відмітити чудове поєднання широких кутів та швидкість зйомки. Крім того, «Бійцівський клуб» був одним з перших фільмів, який поєднував детективну історію з елементами психологічного трилера та чорного гумору. Це стало новим форматом для глядачів, які раніше приділяли увагу більш традиційним жанрам кіно. Ну і насамкінець фільм мав великий вплив на модну культуру. Він популяризував розбиті джинси, черевики на грубій подошві, а також розписи на футболках, що стали головною частиною молодіжної культури 2000-х років. Наступний учасник мого рейтингу – фільм «Хрещений батько» 1972 року, також було створено талановитим режисером Френсісом Фордом Копполою. Сценарій стрічки був заснований на одноіменному романі Маріо П'юзо 1969 року, який залишався в списку бестселерів «Нью-Йорк Таймс» протягом, тільки уявіть, 67 тижнів і розійшовся тиражем понад 9 мільйонів копій за 2 роки. У фільмі Копполи зіграли такі видатні актори,
актори, як Марлон Брандо, Аль Пачіно, Джеймс Кен, Роберт Дюваль та інші. Багато з них, як ви бачите, з'являлися і у фільмі «Апокаліпсис сьогодні», про який ми з вами вже говорили. Варто зазначити, що «Хрещений батько» 1972 року – це лише перша частина трилогії. Слідом за нею вийшли продовження «Хрещений батько 2» 1974 року і «Хрещений батько 3» 1990. Історія твору малює нам злочинну імперію Корлеоне у Нью-Йорку в період з 45 по 55 роки, де головний герой Майкл Корлеоне змушений перейняти керівництво родинним бізнесом після того, як його батька Віто виводять з гри. Компанія Paramount придбала у Маріо П'юзо права на роман за $80,000 ще до того, як він набув популярності. Ще 100 тисяч разом із відсотком від прибутку фільму йому заплатили за роботу над сценарієм майбутнього фільму разом з режисером Френсісом Фордом Копполою. Як результат, єдиною помітною зміною у сюжеті відносно книги є те, що в екранізації Майкл бере участь в меншій кількості злочинних справ та намагається закінчити цикл насильства в сім'ї якнайшвидше. Бюджет на виробництво фільму склав усього $6 мільйонів, але касові збори перевершили усі очікування. «Хрещений батько», по різним даним, зібрав від 250 до $290 мільйонів по всьому світу. Це зробило його найбільш успішним фільмом 1972 року та одним з найбільш прибуткових фільмів усіх часів. Крім того, фільм отримав цілих 11 номінацій на премію «Оскар», з яких виграв 3 – за найкращий фільм, найкращий адаптований сценарій та найкращу чоловічу роль для Марлона Брандо. Згодом Френсіс Форд Коппола, режисер фільму «Хрещений батько», згадував про свою роботу над цим проєктом. «Це був найскладніший фільм, над яким я коли-небудь працював. Мені здалося, що я провалився у всьому – в режисурі, постановці, в грі акторів. Але якщо глянути на це з іншого боку, це був такий фільм, де мені потрібно було все від себе дати, щоб зробити його. І нарешті я зрозумів, що це саме той фільм, який мені потрібен був для того, щоб зробити себе режисером». Коппола також додав, що намагався створити фільм, який би був більше, ніж просто гангстерською історією, щоб, крім іншого, він розповідав про сімейні цінності та зв'язки, традиції і моральні дилеми. Він вважав, що це дозволить глядачам знайти спільність зі світом, який зображений у фільмі, незважаючи на те, що це світ мафії та насильства. Автор книги та сценарію Маріо П'юсо відзначив, що фільм «Хрещений батько» був дуже вірним ідеології його роману, та додав, що Коппола зробив з нього кращий фільм, ніж він сам коли-небудь собі уявляв. Він також зауважив, що Коппола зумів знайти в романі елементи та деталі, які він сам не помічав та втілив їх у фільмі. У своїй автобіографії «Правосуддя для всіх» П'юзо згадував також, що спочатку він не хотів продавати права на екранізацію свого роману, та Френсіс Форд Коппола переконав його, що дійсно може зняти з нього великий фільм. «Хрещений батько» отримав приголомшливе визнання критиків і вважається одним із найвидатніших і найвпливовіших фільмів усіх часів. Одним з головних внесків стрічки до кінематографії є технічні інновації та революційні зміни, які використав Коппола. Перш за все, тут мається на увазі зміна фокусу під час зйомки, що робило образ на екрані більш живими та реалістичними. Також були використані нові методи монтажу, наприклад, паралельний монтаж, що дозволяв переключатися між різними сценами та діями, що відбуваються одночасно. Фільм також вніс значний внесок у розвиток кінематографічних жанрів. Він вважається культовим гангстерським фільмом, який увійшов до золотої колекції цього жанру. Ну, головний вплив «Хрещеного батька» на кінематографію полягає в тому, що фільм відобразив складні суспільні та політичні проблеми, які були актуальні в США в той час. Він зміг зробити це таким чином, що зрозуміти ці проблеми могли не тільки американські глядачі, а й глядачі по всьому світу.
«Мовчання ягнят» – один з найвідоміших американських психологічних фільмів жахів, що вийшов у лютому 1991 року. Режисером фільму виступив Джонатан Демме, а сценаристом – Тед Телі, який для цієї стрічки адаптував одноіменний роман Томаса Гарріса 1988 року. Сюжет розповідає про молоду стажерку ФБР Кларису Старлінг, її зіграла Джуді Фостер, яка полює на серійного вбивцю Баффало Біла, якого втілив в життя Тед Лівін. Щоб зловити невловимого маньяка, Клариса звертається за порадою до ув'язненого доктора Ганібала Лектера, який, окрім того, що був геніальним психіатром, також був і серійним вбивцею канібалом. Цю важку роль неперевершно зіграв Ентоні Гопкінс. Це був другий фільм з персонажем Ганібалом Лектером. У 1986 році режисер Майкл Ман зняв фільм «Мисливець на людей» за романом все того ж Томаса Гарріса «Червоний дракон». Цікаво, що для початку роботи над «Мовчанням ягнят» права на персонажа доктора Ганібала Лектера треба було спочатку викупити у Діно де Лаурентіса, який був продюсером «Мисливця на людей». Ну а режисера Джонатана Демме вдалося вмовити працювати над фільмом ще до закінчення сценарію, просто давши прочитати новий роман Гарріса, який зрештом стане бестселером та буде перекладений більш ніж на 20 мов. Основні зйомки фільму «Мовчання ягнят» розпочалися 15 листопада 1989 року і завершилися 1 березня 1990. Зйомки переважно проходили в Піттсбурзі та його околицях. Вікторіанський будинок у Періополісі, штат Пенсільванія, який у фільмі використовувався як будинок Баффало Біла, у 2015 році був виставлений на продаж за $300,000. Щоправда, через рік був проданий за 195 тисяч. Дизайн підвалу та ями, використаний Баффало Білом, був натхнений реальними свідченнями злочинців справжнього серійного вбивці Гері Гейдніка. Але найбільша перемога кіноробів на шляху до відтворення атмосфери була у тому, що ФБР дозволило зняти початкові сцени фільму в справжній академії ФБР в Квантіко, що було рідкісним актом співпраці на той час, ба більше, деякі співробітники ФБР навіть знялися в епізодичних ролях. На відміну від книги, екранізація більше зосереджується на персонажах Клариси Старлінг та Ганібала Лектера, тоді як роман містить більше сюжетних ліній, більше персонажів та детальніше описує їх психологічний стан, чого не покажеш у кіно. Також зі сторінок роману «Мовчання ягнят» не перекочувало декілька яскравих моментів, як, наприклад, сцена, в якій Ганібал Лектер вбиває двох охоронців та втікає з в'язниці. У фільмі, як ви знаєте, все було трохи інакше. Ну і за традицією, кінцівка цих двох творів також відрізняється. Фільм був знятий за бюджет $19 мільйонів і зібрав понад 272 мільйони. Він зробив значний внесок у культуру і став одним з найбільш відомих трилерів усіх часів, що зробило його еталоном подібних фільмів про серійних вбивць. Але окрім комерційного успіху, «Мовчання ягнят» мав успіх і серед критиків. Він став першим фільмом жахів, який отримав велику п'ятірку на престижній церемонії «Оскар», нагороди за найкращий фільм, режисуру, адаптований сценарій, головну чоловічу та головну жіночу ролі. До речі, для Джоді Фостер це був другий Оскар за останні 3 роки. Режисер фільму «Мовчання ягнят» Джонатан Демме так описав свою роботу над стрічкою. Цей фільм був великим ризиком для мене, оскільки це був перший раз, коли я працював з таким високобюджетним проєктом і з такими відомими акторами. Але я відчував, що це була чудова можливість розповісти історію, яку я і сам хотів розповісти. Для мене важливо було зробити фільм, який би був не тільки жахливим, але й інтелектуальним. Я був зацікавлений в тому, щоб показати складність взаємин між Кларисою та Ганібалом та підкреслити їхні людські властивості, а не просто зображати їх як монстрів. Найважчим було створення атмосфери напруження та страху не тільки за допомогою вбивств чи крові, але й за допомогою музики, зйомки та монтажу. Я дуже радий тому, що в нас вийшло. Автор роману Томас Гарріс був дуже задоволений екранізацією та навіть відвідав зйомки фільму. Він відзначив вірність авторів до книги та акторську гру Ентоні Гопкінса, який зіграв роль Ганібала Лектера. У 1998 році Американським інститутом кіно «Мовчання ягнят» було включено до списку 100 найкращих фільмів за останні 100 років. У 2006 році на K-Art Awards оригінальний постер фільму був визнаний найкращим постером за останні 35 років. Сцена втечі Лектера посіла 7
сьоме місце в рейтингі 100 найстрашніших моментів кіно, а самого Ганнібала Лектора у втіленні Гопкінса назвали кінолиходієм номер 1 усіх часів. Так само, як і «Мовчання ягнят», фільм «Над зозуленим гніздом» від режисера Мілоша Формана, який вийшов у 1975 році, також отримав славнозвісну велику п'ятірку «Оскарів» за найкращий фільм, режисуру, адаптований сценарій, головну чоловічу роль у виконанні Джека Ніколсона та головну жіночу роль у виконанні Луїзи Флетчера. «Над зозуленим гніздом» було засновано на одноіменному романі Кена Кізі 1962 року, де описувалися події, що сталося у стінах психіатричного закладу. Ідея для роману прийшла до письменника не спонтанно. У 1959 році молодий Кен Кізі, щоб якось зводити кінці з кінцями, влаштовується працювати помічником психіатра до госпіталю ветеранів Менлоу Парк. Крім того, що він брав участь в експериментах щодо вивчення впливу на організм нині заборонених речовин, ночами він ще й підробляв нічним санітаром. Кізі проводив час у розмовах з пацієнтами, іноді перебуваючи під впливом тих самих препаратів. Він до останнього не вірив, що ці пацієнти були ненормальними, а їх досить складні, але цікаві долі зачепили майбутнього автора настільки, що той вирішив написати про це книгу. До речі, прототипом майбутнього головного героя, від імені якого вестиметься оповідання в романі, ймовірно, і став один із таких пацієнтів. Дуже довго вважалося, що роман «Над зозуленим гніздом» ніколи не буде екранізовано через тему, яку він несе в собі. Але у 1975 році виявилося, що це можливо і досить успішно. Та незважаючи на успіх фільму, Кен Кізі до останнього стверджував, що він не дивився фільм через те, що у фільмі кермо оповідання відібрали у вождя Бромдена та передали герою Джека Ніколсона МакМерфі. За словами письменника, це повністю вбило ідею роману про страшну психіатричну фабрику зла, що вбиває у людини сутність. І історія повинна була походити зсередини, а не ззовні. Однак сценаристи екранізації зробили це по-своєму. Головною родзинкою фільму «Над зозуленим гніздом» є те, що він був знятий у тому самому місці, яке було описано в одноіменному романі. Державна психіатрична лікарня міста Салем, штат Орегон. Саме тут, за сюжетом книги, мешкали головні герої до, під час і після Рендала МакМерфі. Цікавий факт, що через кілька років після виходу фільму в даній лікарні нарешті заборонили практику проведення лоботомії. Лікарня станом на 22-й рік досі працює, хоча оригінальні будівлі, які можна побачити у фільмі, були давно знесені. Зйомки фільму тривали близько 3 місяців, і за цей час акторам доводилося буквально жити в тих умовах, в яких вони грали. Декому доводилося ночувати у загальних палатах із справжніми пацієнтами, що сприяло максимальному зануренню у роль. Джек Ніколсон та Луїза Флетчер, які зіграли у фільмі головні ролі, одного разу навіть особисто були присутні під час проведення електрошокової терапії одному з пацієнтів. Ще декілька цікавих фактів. Заради участі Ніколсона у фільмі виробництво переносили на цілих півроку через його щільний графік. Крім того, він мав найвищий гонорар серед акторів, і він був єдиний, хто міг бачити результат зйомок безпосередньо на місці. Решті таких привілеїв продюсери та режисер фільму не давали. Бюджет фільму «Над зозуленим гніздом» складав 4,4 мільйона доларів, а касові збори у США та Канаді становили 109 мільйонів. Однак, як я вже сказав, фільм увійшов в історію завдяки команді та чудовій грі акторів. Він відкрив нові можливості для порушення складних тем у кіно, що раніше зробити було дуже важко. Крім того, він став культурним феноменом і вплинув на культурну свідомість інших країн, що сприяло зростанню популярності американського кіно у світі. Для чехословацького режисера Мілоша Формана ця стрічка взагалі нагадала дещо особисте. Для мене ця історія була не просто літературою чи фільмом, а реальним життям. Життям, яке я прожив у Чехословаччині з моменту мого народження у 32-му і аж до 1968 року. Комуністична партія була моєю медсестрою Ретчет, яка розповідала мені, що я міг і не міг робити, що мені дозволялося і що мені не дозволялося говорити, де мені бути і де мені заборонено перебувати. Вона розповідала навіть те, ким я був і ким не був.
«Форест Гамп» – комедійна драма 1994 року від культового режисера Роберта Земекіса та сценариста Еріка Рота. Вона була заснована на одноіменному романі 1986 року письменника Вінстона Грума. У фільмі розповідається про кілька яскравих десятиліть з життя нерозумного, але добросердного чоловіка з Алабами на ім'я Форест Гамп, якого зіграв Том Генкс, до речі, мій улюблений актор. Головною ідеєю екранізації було показати справжнє суспільне та культурне життя Сполучених Штатів 20-го століття саме через погляд Фореста Гампа. Попри використання за основу твору Вінстона Грума, все ж стрічка дуже сильно відрізнялася від оригіналу. Сценарист екранізації Ерік Рот досить помітно грав із сюжетом та з головними персонажами. Він додавав деякі деталі у фільм, яких не було у книзі. І навпаки, не використовував деякі цікаві факти з роману. Наприклад, у книзі персонаж Фореста Гампа не страждав на недугу, через яку у фільмі йому доводилось носити металеві розтяжки на ногах. Багато чого цікавого втратив фільм, якщо говорити і про подорож Фореста Гампа до Китаю разом зі збірною США з пінг-понгу. У стрічці вказано лише кілька епізодів про це. Тому однозначно потрібно прочитати роман Вінстона Грума, щоб дізнатися про те, як Форест Гамп загубив в Пекіні і потрапив до китайської в'язниці. Потім врятував самого Мао Цзедуна, коли той став тонути, роблячи показовий заплив через річку. Навіть величезна акція протесту проти війни, що показано в кіно в книзі, ж закінчилася для Фореста цілою низкою неймовірних подій. За сюжетом роману після протестів він так сильно розлютився на уряд, який підтримував насильство, що викинув свою почесну медаль Конгресу і влучив в обличчя секретаря Тареві Сенату, за що був відправлений за грати. Після був суд, психіатрична лікарня, науковий інститут при НАСА, який невдовзі відправляє Фореста до космосу. Але зворотня посадка корабля виявляється невдалою, і Форест потрапляє, тільки вдумайтеся, в Нову Гвінею, де місцевий абориген навчить його грі у шахи. Цього ви у фільмі не побачите, зате помітите велику кількість реклами і відомий забіг Фореста через всю Америку. Від берега одного океану до берега іншого. У книзі Вінстона Грума про це не було жодного слова. Ще одною з важливих відмінностей книги та фільму – це те, як зображений, власне, сам Форест Гамп. Роман містить вичерпну кількість внутрішньої монології і більше деталі про життя головного героя. Але популярність фільму вмить перекрила усі недоліки сценаристів, зробивши роман однією з найбільш продаваних книжок у Америці. Тож сміливо можна сказати, що обидві версії мають свої переваги та недоліки, але обидві є дуже цікавими та емоційними історіями про життя незвичайної людини, яка знаходить свій шлях у житті. Бюджет фільму «Форест Гамп» становив близько 55 мільйонів доларів США. На той час це була досить велика сума для виробництва фільму, але він цілком виправдав себе і став величезним комерційним успіхом, зібравши більше 677 мільйонів доларів у всьому світі. Крім того, цей фільм отримав 13 номінацій на Оскар і виграв у 6 категоріях, зокрема в номінації «Найкращий фільм», «Найкращий режисер», «Найкращий актор», «Найкращий адаптований сценарій», «Найкращі візуальні ефекти» та «Найкращий монтаж фільму». Режисер Фореста Гампа Роберт Земекіс висловлювався дуже позитивно про цей проєкт. Він заявив, що це був один з найважливіших фільмів у його кар'єрі, і він був вражений тим, яким він вийшов. Земекіс також відзначив, що співпраця з Томом Генксом була неймовірною, і що актор вдало зобразив головного героя, створивши харизматичний образ, який пам'ятають і дотепер. «Форест Гамп» був важким проєктом, оскільки в ньому було багато спецефектів та складних сцен, але Земекіс і його команда зуміли реалізувати усі ідеї на екрані. Автор першоджерела Вінстон Грум також висловлював своє ставлення до екранізації своєї книги. В одному з інтерв'ю Грум зазначив, що фільм «Форест Гамп» був дуже відмінним від його роману і що він в деякий момент навіть не розумів, як це може бути екранізовано. Однак Грум додав, що він залишився задоволений тим, яким фільм вийшов і як Том Генкс зіграв роль Фореста. У
1993 році вийшов ще один фільм, створений режисером Стівеном Спілбергом. «Список Шиндлера» – історична драма, заснована на романі Томаса Кеніллі 1982 року під назвою «Ковчег Шиндлера». Сценаристом адаптації виступив Стівен Зейліан, який і розгорнув події у фільмі навколо реально історичної постаті Оскара Шиндлера, німецького промисловця, що врятував від Голокосту понад 1000 мешканців Кракова, переважно польсько-єврейського походження. Один з врятованих євреїв, Полдек Феферберг, взяв за мету свого життя розповісти всьому світові історію Шиндлера. Ще в далекому 1963-му йому майже вдалося це зробити, але Метро-Голдвін-Майер так і не почала виробництво. У 1980 році Феферберг зустрів Томаса Кеніллі, який втілив його бажання хоча б на папері. До речі, роман «Ковчег Шиндлера» 82-го року навіть отримав Пуліцерівську премію. І саме прочитавши його, Спілберг і зацікавився історією. Universal купили права, і у 1993 році розпочалися зйомки, що проходили переважно у Кракові протягом 72 днів. Хоча з самого початку Спілберг не був впевнений, чи він достатньо зрілий, щоб зняти фільм про Голокост, тому хотів передати проєкт комусь іншому. Сідні Полак, Мартін Скорсезе, Білі Вайлдер, Брайан Де Пальма і нарешті Роман Поланський, про якого ми сьогодні ще поговоримо, усі вони відмовилися, маючи на це особисті причини. Тоді Спілберг сам узявся за роботу. Разом з оператором Янушем Камінським вони вирішили робити кіно чорно-білим та створити враження позачасового фільму, щоб глядачі не мали змоги відчути, коли він був знятий. Студія була проти, та режисера переконати не змогла. Для Спілберга чорно-біла презентація фільму, власне, і представляла сам Голокост. Для мене колір є символом життя. Голокост був життям без світла. Ось чому фільм про Голокост має бути чорно-білим. Беручись за роботу, Стівен навіть і не уявляв, наскільки морально важкими будуть ці зйомки. Врятувало його те, що режисер поїхав до Європи разом із дружиною та дітьми. Весь час зйомок вони жили у будинку в передмісті Кракова. Пізніше Спілберг неодноразово дякував сім'ї за те, що вона рятувала його, коли, цитую, все ставало надто нестерпним. Також кілька годин на день Стівен проводив слідкуючи за монтажем парку юрського періоду, прем'єра якого була запланована на червень 93-го. Спеціально для цього команда з монтажу перевезла усе необхідне обладнання у Краків. Що не кажи, а цей рік титанічних зусиль був вартий цього. Список Шиндлера на момент своєї прем'єри також мав величезний касовий успіх, заробивши 322 мільйони доларів при бюджеті 22 мільйони. Фільм був номінований на 12 нагород Оскар, з яких виграв 7. Найкращий фільм, найкращий режисер, найкращий адаптований сценарій, найкраща музика, найкращий монтаж, найкраща операторська робота і нарешті найкращий художник-постановник. Але знайшлися і ті, хто хотів струмити палки в колеса. Режисер Жан-Люк Годар звинуватив Спілберга у тому, що він використав фільм для отримання прибутку від трагедії, тоді як дружина Шиндлера Емілі в цей час жила в бідності в Аргентині. Томас Кеніллі це заперечив не в останню чергу тому, що особисто надсилав їй чек. Те ж саме робили і в офісі Спілберга. До того ж, сам режисер повністю відмовився від гонорару за цей фільм, ба більше потім ним було створено фонд, який мав на меті збереження історичної пам'яті про ті страшні події. Робота над фільмом «Список Шиндлера» була для мене великим досвідом. Це було щось більше, ніж звичайний проєкт. Це була моя особиста місія. Моя пристрасть. Я почував себе зобов'язаним розповісти цю історію, тому гроші навіть не стояли на порядку денному. Спілберг також наголошував на важливості цієї історії та її значенні для світової культури. Він говорив, що список Шиндлера має навчити нас тому, що ми повинні стояти за наші переконання та діяти у важливі моменти, щоб запобігати майбутньому злу. Ще одна стрічка, яка торкається теми Голокосту і яка стане завершенням моєї добірки – це «Піаніст». Біографічна військова драма 2002 року, що була знята Романом Поланським за сценарієм Рональда Гарвуда з Едріаном Броуді в головній ролі. Стрічка була заснована на автобіографічній книзі піаніста та композитора Владислава Шпільмана, що носила назву «Смерть міста» та вперше з'явилася на світ у 1946-му. Мемуари про Голокост та життя у гетто були написані
Владиславом Шпільманом і допрацьований Єжі Вальдорфом майже одразу після закінчення війни. Книга пройшла жорстоку сталінську цензуру, яка внесла певні зміни. Наприклад, громадянство доброзичливого німецького офіцера Вільма Хозенфельда було змінено на австрійське. Тій післявоєнній Польщі було неможливо видати книгу, яка би представляла німецького офіцера як сміливу та корисну людину, а от австрійський герой міг бути не таким же й поганим. У 1998 році син Шпільмана Анджей опублікував нове розширене видання мемуарів свого батька, які вже не мали жодної цензури та одразу отримали величезне світове визнання та були сприйняті як безмежно достовірний зліпок того страшного часу. Владислав Шпільман помер у 2000 році, а вже через 2 роки його життя у воєнні роки перекочив у стрічку «Піаніст» Романа Полански. Ця історія була глибоко пов'язана з режисером, оскільки він у дитинстві також втік із краківського гетто після смерті своєї матері. До кінця війни він жив у сараї польського селянина. Його батько ледь не загинув у таборах, але після закінчення Другої світової війни вони знову об'єдналися. Мабуть, це стало причиною неймовірно достовірного зображення Варшави часів фашистської окупації. Основні зйомки «Піаніста» розпочалися 9 лютого 2001 року на студії «Бабельсберг» у Потсдамі. Варшавське гетто та навколишнє місто було відтворено на задній ділянці студії, після чого на камеру було зруйновані вщент, як того потребував сценарій. Після цього зйомки проходили в покинутому радянському військовому шпиталі в німецькому Біліці, далі в занедбаному районі Варшави, який був обраний для зйомок через велику кількість оригінальних будівель. Основні зйомки закінчилися в липні 2001 року, після чого послідували місяці постпродакшену в Парижі. Одразу після виходу стрічки «Піаніст» отримав широке схвалення критиків. Особливо похвали отримали гра Едріана Броуді, сценарій Гарвуда та режисура Романа Полански. На виробництво фільму було витрачено 35 мільйонів, які допомогли зробити більше ніж 120 мільйонів доларів. На 75-й церемонії вручення премії «Оскар» фільм переміг у номінаціях «Найкращий режисер», «Найкращий адаптований сценарій», ну і, звичайно, у номінації «Найкращий актор». Пізніше Роман Полански відзначив, що робота над фільмом «Піаніст» була для нього особливо важливою і особистою, оскільки він сам є втіленням історії, яку розповідає. Він сам був жертвою нацистського терору під час Другої світової війни, коли йому вдалося вижити в гетто Кракова, потім втекти та до кінця війни приховуватися від нацистів. Важливою місією Полански було не просто розповісти історію самої війни, але й показати, які наслідки вона мала для людей, особливо для євреїв. Він стверджував, що хотів показати глядачам усю правду про те, що відбувалося в той час, і що більшість людей не мали жодного уявлення про те, наскільки страшним було життя під час нацистської окупації. Що ж, це був останній фільм у моєму власному топі з 10 найкращих книжкових екранізацій всіх часів. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і ви обов'язково поставите вподобання, залиште щирий коментар та неодмінно підпишетеся на мій канал. Ну а з вами був Якибук. До зустрічі!